3 вересня, перша година дня. На території Хмельницького аеропорту людно. Тут вчергове проходять змагання любителів авто та швидкості. Цього разу змагається у швидкісному спринті. Перша наша організація проводить даного виду змагання, це швидкісний спринт. Думаю, у нас виходить це зовсім непогано, але для нас це новий досвід. Зібрали ми достатню кількість учасників, велику кількість людей, і я думаю, що всі раді і задоволені даним заходом. Умови для участі у автоперегонах доволі прості. Для початку потрібно мати бажання і автомобіль. А далі вже реєструвати свій автомобіль по відповідному класі і приймати участь. Не боятися, що автомобіль можна пошкодити і спалити там купу бензину і резини. Допоки учасники готуються до старту, відвідувачі також можуть спробувати себе у ролі гонщиків. Вадим – один із учасників заїзду. Каже, друзі та він намагаються не прогавити шанс вчергове поганяти та показати, на що здатний звичайний автомобіль. Приїхав відпочити в першу чергу. В першу чергу відпочити, а по-друге, показатися, можна так сказати, показати автомобіль, показати допрацювання, що реально все реально зробити своїми руками. Намагаємося майже в всіх змаганнях, які проходять в Хмельницькій області, в Хмельницькому, Кам'янець-Подільський, всі найближчі міста, намагаємося їздити. А найбільше в автоперегонах полюбляє прискорення. Не так швидкість, тому що всі кажуть швидкість. Ні, насамперед прискорення. А вже, звичайно, швидкість, без неї нікуди. Тож спершу пробний заїзд. І вже потім справжні перегони. Організатори обіцяють, це не останні перегони у цьому сезоні. Я думаю, буде ще на закриття сезону вже десь в жовтні місяці. Орієнтовна дата – це 8-9 жовтня. Тому що наші байкери, наскільки ми знаємо, закриваємо сезон в цю дату. І ми так з ними спілкувалися, що, можливо, разом закриємо сезон. Дарина Денисенко, Максим Захарченко для інформаційного випуску.